Пишетесь в декілька хвилин, що готує Рівненська філармонія. Зараз якісь гачки для слухачів, що і всі, хто живуть зараз в цей концерт. Ви знаєте, перше, що спало на думку, це перерати, і ви знаєте, пане наш говорить про аранжування і про відсутність українських композиторів. Я хочу ще просто додати такі невеличкі поцінки, що концерти в українському зроблені цілими нашого концертмейстера Ірини Козачук, яка робить аранжування своє прекрасне. І, власне, так оркестри, і те, що дається. І, звісно, це серпневий фестиваль органу і жива музика органу. Оце все, що можна відразу в найближчий час будувати. А дати все. Це дуже дійсно. Це зайти до нас на сторінку Facebook філармонії, але зараз відбувається взагалі онлайн-конкурс фестиваль. Поставити собі байки, тим самим підтримати молодих Thank you.